Верна неділя для кожного вірника має особливе значення. Цей день нагадує християнам про урочистий вхід Ісуса Христа до Єрусалиму, який знаменував собою наближення Його до смерті на хресті, а згодом – воскресіння. Сьогодні Господь йде на вольну страсть, йде на страдання, щоб своїми страданнями побідити смерть. Християни духовно дивляться на цей праздник, і вони побіди знамення носять, як побіди воскресшого Спасителя, так як квітки оживляють, так само і Христос воскресне в третій день. Але перед цим буде слідувати ще Страсна Сідниця, ще будуть його страждання. Верба, вона сама дає перші почки, сама дає перші листя. У цей день прийнято освячувати в церкві вербові гілочки з молодими пагонами. Освячена верба вважається особливою, вона стає оберегом від хвороб та неприємностей. Окрім того, люди вірять, гілочки верби допоможуть зберегти в оселі щастя, любов та благополуччя. Священна шуточка – це нам дуже важливо. Така традиція є, це вже роками освящені шутки. Сьогодні ми прийшли, посповідалися, причастилися, посвятили вербу щасливі, всі з святом. Ну і з народа так освячували цю вербу з давних давен. Вона стоїть з року в рік, вона стоїть. І все. На кладбище несемо. Мертво треба посвятити. Гілки верби символізують пальмове віття, якими вітали вхід Ісуса в Єрусалим напередодні Його розп'яття. Цього дня вірники у своїх молитвах просять Господа про зцілення та прощення. Церква освящає майя, вербу, знак того, що як верба протягом зими була як мертва, а зараз ожила, це символ життя, символ воскресіння. Ми показуємо цим, що ми віримо. Освячені гілочки верби вірники зберігають протягом року у своїх оселях, а додому після служби повертаються з піднесеним настроєм вже в очікуванні Воскресіння Христового.